Як сам про себе розповідає Олександр, у нього в роботі зараз багато проєктів. Один із них – це виготовлення броньованих машин. Ідею підказали самі ж хлопці з фронту. Кажуть, така техніка дуже потрібна. Тож він зібрав бригаду у Смілі і почав роботу. Мене попросили просто допомогти. Потрібна була машина для протитанкового ракетного комплексу «Стугна». Потім «Стугна» помінялась на «Корсар». І потрібна була машина, просто звичайна машина якась. Бюджету було дуже мало, скажімо так. І потрібно було якось цей бюджет вкластись. Але стало ясно, що можна, наприклад, не L200 брати або там Ford Ranger, а можна взяти ML і просто його переробити. Він буде теж пікапом, але пікап не такий функціональний, як, наприклад, той самий L200, але є один дуже важливий момент. Це все робиться на базі ML-ів старих 163-х, але вони достатньо потужні. Це 4-літровий бітурбодизель. Це така непроста машина, хоч і стара. Вона дороблюється, потім ще трошки дофорсовується, у неї на виході 300 кінських сил і 700 ньютонометрів. Це непогані показники, це дуже непогана штука для війни. І стало зрозуміло, що можливо, в принципі, забронювати. Купив броню, просто і забронював. Ну і все, потім інші вже почали мінятися. А як взагалі ви в це вклинились? Тобто у вас були якісь зв'язки з військовими, вам надходили якісь замовлення, ви до цього займалися ремонтом? Так, у мене благодійний фонд, плюс офіційно зареєстрований волонтер. І військові до мене звертались по різних питаннях. А почалося саме по металевих виробах, це почалося з буржуйок. Це була осінь, потрібно було багато буржуйок, я поставив лінію по виробництву буржуйок тут. Потім звернулися, чи є можливість допомогти машиною. Ну, воно одне за інше потягнуло і все так от вийшло. Потім один проєкт, інший проєкт, те доробили. Військові просто багато чого казали, що не вистачає в тих машинах. Одна і та сама база, цей старий ML, і на нього просто дороблювалось, щось змінялося, щоб отримати саме те, що потрібно. Ви один цим займаєтесь, чи у вас команда якась? Це команда. Ні, одна людина це не зробить. Хто ваша команда? Люди, які займаються окремо механіки, окремо люди, які займаються броню, окремо... Ну, зараз, от, наприклад, люди розбирають машину, це окрема історія, її треба повністю там... З неї треба кузов майже повністю зняти, частково. Ну, на деяких проєктах він знімається повністю, на деяких проєктах він знімається частково. Це все сміляни вам допомагають? Так. Да. Так, да, це сміляни. Ну, це неможливо просто на сьогоднішній день робити з інших міст, бо людина не може просто приїжджати з іншого міста і їхати назад додому. Це зараз трошки накладно. Результати? Що вже зроблено, передано? Кількість я не буду казати. Передані машини в різні підрозділи, вони виконують багато різних функцій. Вони, по-перше, робляться як достатньо багатофункціональні машини. Це основні, в будь-якому випадку, у них є функції. Це для чого вони робляться. Перше, це носій крупнокаліберного кулемета, або це носій зенітної установки, або це носій протитанкового ракетного комплексу, такого як «Стугна», «Корсар», знову ж таки, туди можна приліпити що завгодно. Ці, от, наприклад, вони сугубо під протитанкову невідкатну пушку зроблені, плюс боєкомплект з 40 снарядів для неї. Але багатофункціональність заключається в тому, що машина швидка, ну це реально швидка машина. Якщо брати по бездоріжжю, то десь приблизно так, щоб не відвалилось щось, 110 можна їхати. Да, там ходова дуже сильно страждає від цього, бо вона майже вся штатна, там трохи десь... Деякі моменти, я не буду казати, які ми дороблюємо, перероблюємо, але не витримую деякі моменти таких швидкостей, просто відриваю амортизатори. Але машина їде далі. Їде далі і причому безпечно. На ній можливо виїхати майже, при всіх дефектах на ній все одно можливо виїхати з зони бойових дій, а там вже її можна відремонтувати. Плюс евакуація відбувається. Так як машина броньована, там не трошки не пророблено це під евакуацію поранених військових, але це можливо. Тобто поранений просто кладеться в машину і просто вивозиться. Ну і використовується майже по всіх потрібних функціях, які от просто на момент, коли машина знаходиться на фронті, такі є функції, такі вона може виконувати. Десь вона може тягнути. Наприклад, ця
машина здатна тягнути ще й окремо до приблизно 1,5-2 тонни ми тягнули вантажний прищеп окремо. Плюс вона запакована була на тонну 100. Куди зараз відправляється ця машина? 47-ма бригада, Запорізький напрямок. Хлопці вже чекають її, так? Її давно чекають. Проблема в тому, що постійно не вистачає бюджету, фінансування не вистачає. Це все робиться з зборів. І це тягне за собою час. Машина ця, наприклад, мала бути десь приблизно 1,5 місяця назад вже на фронті. Ми не встигаємо просто. Це не так швидко. А де сміляни можуть побачити ваші збори, щоб долучатися? Де ви реквізити свої розміщуєте? Ці реквізити на телеграм-каналі. Ну, каналів багато. Це там в інстаграмі і фейсбуці, але основна діяльність показується і ведуться збори в телеграмі. Вона називається «Хеппі Лапки». Це по іншому проєкту, який пов'язаний з тваринами на деокупованих територіях. Там допомога тваринам робиться. Це основне направлення фонду, але якби... Довелося переключити. Так, да, воно зараз вже не основне поки що. Що таке їздити у такій броньованій автівці, відчули і ми. Олександр провіз нас трохи вулицями Сміли. Зізнається, у таких машинах роблять акцент на їх функціоналі. Майже не звертають увагу на певні зручності, що є у цивільних авто. Мінус в тому, що дуже сильно гроші не вкладаються взагалі в такі от речі. Воно тарахтить, звенить. Але актуальності ремонту таких речей, ну не ремонту, а підгонці таких речей взагалі ніякої немає. Бо якщо на це все діло дуже сильно звертати увагу, то багато грошей просто не туди піде. Та сама історія, як і пилюка. Пилюка є, вода трошки буває іноді, попадає, але не критично. Плюс шноркель стоїть. Ну, він на цій машині зараз знятий, він сьогодні ввечері буде ставитися. Він дає можливість заїхати у дуже високу воду. І дуже цікаво вона тормозить. Є нормальна система, у неї спортивна система, гамівна стоїть. Brembo. Вона завода, але ми її залишаємо там трошки ще, допилюємо. Обладнана автівка і камерами заднього виду, і переднього. Та, що спереду, допомагає рухатися непомітно вночі. Броньовик вже поїхав в 47-му військову бригаду на Запорізький напрямок. А у бригади автомайстрів ще багато проєктів в роботі. Про них ми ще розкажемо.